Подбати за молоду. Всесвітній день імунітету святкується 1 березня. Це день нагадує кожному, що здоров'я напряму залежить від того, який сильний імунітет має людина, чи зміцнювала його. Які є методи загартувати свій організм і чи вони ефективні? Дивіться далі. Тільки 10% людей можуть похвалитися міцним імунітетом, що захищає їх від переважної кількості захворювань. У більшості ж людей сила імунної системи залежить від способу життя. Наш імунітет – це подарок, в общем-то, природы за многотысячелетнюю как бы эволюцию, да, фактически мы сформировали степени иммунной защиты, причем у каждых там народностей, этнических групп эти степені защити різні. Імунітет – це не просто захисник нашого організму, але й сильна зброя проти різних хвороб. Недарма кажуть, у здоровому тілі – здоровий дух. Якщо людина дотримується здорового способу життя, то вона живе повноцінно і довго. Існує багато методів зміцнення імунітету, наприклад, моржування. Багато людей не бояться морозів і купаються у водоймах, навіть коли холодно. Один із таких – киянин Богдан Павлюк. Коли почалася ця пандемія і двіжуха навколо коронавірусу, я вирішив укріпляти свій імунітет. І почав займатися холодними контрастними процедурами. І я почав замічати, що моя імунна система стала набагато міцнішою, тобто я перестав хворіти, на відміну від моїх родичів, які там могли хворіти тим же самим ОВРЗ та іншими простудними захворюваннями. Хоча медики кажуть, що така практика підходить не всім. Якщо ж ви не фанат зимового купання, то можете спробувати збалансоване харчування. Проте дієтологи радять не захоплюватись дієтами. Для організму нет нічого лучше, ніж збалансоване раціональне питання, в якому достаточное количество белков, жиров, углеводов. Любые ограничительные диеты, они несут с собой риски, потому что ограничивая калории, мы, безусловно, ограничиваем и поступление полезных веществ в организм. У важливості збалансованого харчування впевнений і прибічник здорового способу життя Богдан. Хлопець також практикує веганство і запевняє, що це корисно. Я рахую, що саме таке харчування, воно більше сприятливе для нашого внутрішнього середовища, за рахунок того, що у нас не закислюється організм на клітинному рівні, і таким способом ми не даємо розвиватися різним тим же самим інфекційним захворюванням, бактеріальним і так далі. Для підтримки та зміцнення імунітету дієтолог радить вживати більше продуктів, що містять глюкозу та жирні кислоти. Також важливо їсти продукти, що містять селен та цинк. Це горіхи, різне насіння, часник та черемшина, а також морепродукти. Варто не забувати і про їжу, що містить вітамін С. Саме такі продукти дають енергію нашому організму та допомагають побороти різні недуги. Лучше всього, щоб моделувати хороший імунітет, приймати комплексами такі препарати, да, или соединять продукти, в которых они находятся в избытке. А от на питання, чи можна вживати біологічно активні добавки та вітамінні препарати, дієтолог відповів, що не бачить у цьому нічого поганого, адже в них є та кількість вітамінів, яку важко отримати із звичайної їжі. Поэтому проще принимать препараты в чистом виде. Ну, и это гарантирует отсутствие в этих препаратах солей тяжелых металлов, радионуклидов. То есть все препараты, которые имеют маркировку GMP, да, там Friend of C, они гарантируют нам поступление в организм, допустим, той же чистой омеги без примесей. Постійно зміцнювати імунітет не потрібно, адже тоді організм втратить природню можливість боротися з бактеріями. Влітку імунітет сильніший, ніж в іншу пору року. Тож зараз, після зими, потрібно відновити сили нашого організму. Як це зробити, радить експерт із здоров'я. В першу чергу я би наполегливо рекомендував кожній людині займатися фізичною фізкультурою. І також рекомендую приймати контрастні душі кожний ранок. І можна два рази на день. Це дуже корисно для вашого імунітету. Дуже велику роль для нашого імунітету відіграє сила природи. Вона сприяє зміцненню здоров'я як у фізичному, так і у духовному плані. У цьому впевнена співачка Руслана Лежичко. Гори треба відчувати їх бабусею ногою, відчувати їх руками. Отак ходити і, ну, буквально отак кожне місце провести рукою і відчути щось. Я вам не можу це пояснити. І це на словах не можна передати. Тож, якщо кожен з нас зараз почне піклуватись про себе та зміцнювати імунітет, то українці матимуть шанс стати найздоровішою нацією у світі. Дар'я Смородська, Антон Кривобок. Новини. Правда тут.